Шевченко, зараз дамо вам слово, але маємо офіційну інформацію від королівської сім'ї Великої Британії. Вони в себе в Твіттері опублікували твіт, тобто це вже офіційно. Королева мирно померла в Балморалі сьогодні в день. Король і королева залишаться в Балморалі цього вечора і повернуться до Лондона завтра. Ось так вони написали на своїй офіційній сторінці, ще раз скажу, Твіттера. Висловлюємо співчуття королівській родині, всій Великій Британії. Королева прожила точно гарне і щасливе життя, 96 років їй було, і вона сьогодні покинула цей світ.